ранку кажемо, ми вам ще раз анонсували гостей. Ну і ось вони. Євгенія Сапожник, Катерина Сапожник і В'ячеслав Матішинець. Це люди, які безпосередньо причетні до милозвучної краси, яку, я переконана, ви всі могли бачити. Мова, точніше, йдеться про кліп, кавер на пісню Скрябіна «Мам». Я кажу нашим гостям доброго ранку. Доброго ранку. Як настрій? Круто. Чудовий. Ну, по-перше, я знаю, що у вас була далека дорога. Дякую, що ви до нас завітали. Да. Це вже так наперед. Ну що ж, ви як автор ідеї, Євгенія, розкажіть, будь ласка, що спонукало вас от якось звернутися, напевно, до компетентних людей, якось говорити їм, що ви хочете, ну і, власне, як виникала ідея? Дякую, гарне запитання. В першу чергу хочу подякувати М-студія за запрошення, нам було дуже приємно. В двох словах розповім, що ця мрія жила в мені дуже давно. Але щоб її втілити в життя, мені допоміг дуже крутий, мега-крутий чоловік, який сидить поряд зі мною. Це Ярослав Матішинець. Він настільки класно підійшов зі мною до цієї ідеї. Ну, але в першу чергу вам хочу сказати, що коли я йому про це сказала, він трішечки засумнівався. Він каже, я не знаю, чи в нас це вийде, чи ні, ну, але не сказав мені, що ні. Він каже, вийдіть в першу чергу, запишіть музику. Ми пішли в Ужгород, записали звук. Хлопці нам дуже класно це обробили. І дякуючи йому, ми почали роботи. В'ячеслав, чому були сумніви? Ну, спершу сумніви були в першу чергу в тому, що часу бракувало. Завжди на такі ідеї, ти ж розумієш, що ти їх будеш робити не за гроші, це все буде благодійно, а у тебе і так своїх багато робіт, нароботок. І ти розумієш, що треба для це буде виділити час. Але це дуже швидко проминуло тоді, коли я почув пісню. Я коли почув запис. Запис почув, я почув, як дітки заспівали, як вони застарались. І думаю, блін, якщо я його слухаю, і ти відчуваєш, що в тебе тут в горлі щось стоїть, думаю, це треба просто показати, це треба реалізувати. От так воно і пішло. Я знаю людину, яка допомагала вам це все реалізовувати. Катерина, от як вам? Чесно, мені дуже сподобалося. Сам процес був дуже кльовий. Звичайно, були труднощі, але це... Ну, це таке. Мені, я чесно кайфанула від цього. Це був мій перший досвід з камерою і, ну, мені дуже сподобалося. І що ж, я думаю, що для того, щоб наші глядачі краще орієнтувалися, про що йдеться, треба переглянути кліп, ну і відразу після нього ми повернемося і поговоримо детальніше. Ну що ж, подивилися, насолодилися, сподіваюся, і продовжуємо нашу бесіду. Нагадаю, у нас в гостях люди, які безпосередньо причетні до відео, яке ви щойно мали можливість переглянути. Катерина Сапожник, Євгенія Сапожник і В'ячеслав Матішниця. От, Євгенія, повертаючись до вас, ідея, от ми поговорили, що виникла вона у вас. Продовжіть, будь ласка, от цю прекрасну думку. Можливо, ви до чогось хотіли приурочити ось це відео? Ну, перше, що я хотіла показати в цьому кліпі, щоб всі мами світу були щасливі через цю пісню, через пісню Скрябіна. Ну, і друге, що саме головне, я дуже хотіла, щоб, ну, від маленької до самої великої дитини, вже більш, можливо, досвідченої музиці, могли побачити люди, наші іршавчани, гордитися нашими дітками, наскільки вони круті. Ці дитячі голоса надзвичайно вже такі більш зрілі, середні. І я думаю, що настільки круто получилося, ну, звичайно, пам'ять Скрябіна. Вам допомагали, наскільки я знаю, і вокально також. Ну, звичайно, вокальним мистецтвом займалася дуже чарівна вчителька, яка працює на МЦПО, яка... Правда, скажу вам, десь з вересня місяця вона почала працювати і вже настільки крута, настільки багато зробила з дітками. Ну, це все відчутно у кліпі, це видно, що діти підготовлені, вона, ну, надзвичайно дуже старається, ну, класна, молодець, бажаємо їй успіхів. Так, Катерина, я, наскільки знаю, от ви взяли участь у цьому всьому, що і справді було найскладніше. Тобто ми бачимо, ми ще до оператора обов'язково повернемося, але от наскільки складно було розуміти, де що хоче від вас режисер, що хоче оператор?
Знаєте, вони нам все пояснювали доступно. Було, звичайно, було чуть-чуть важко. Ну, ми старші усвідомлювали, як це. Діткам маленьким було чуть-чуть важко, ну, це зрозуміло, тому що вони ніколи не мали цього досвіду. І коли ми перезнімали по декілька раз, інколи вони не розуміли, інколи вони це сприймали дуже скоро. І, я знаю, кожна робота потребує терпіння і... Скажіть, будь ласка, а оператор, режисер, вони сказали вам, що буде в результаті? Чи ви от так десь імпровізували, вам було цікаво, от вже готовий результат для вас був повною несподіванкою? Коли ми побачили кліп, ми всі були в шоці, наскільки це дуже круто вийшло, справді. Тобто це була несподіванка? Так. Добре, чому така саме ідея? Тобто, асоціації різні, але оці от прожектори, вони не залишили байдужим абсолютно нікого. Ну, звичайно, вокал ми не беремо конкретно зараз до уваги, бо він чарівний, це безумовно. Ну, дивіться, коли Женька до мене звернулася, я кажу, давай ми зробимо пісню, в першу чергу, Кузьми. Тому що ця пісня дійсно ним написана від щирого серця. Я думаю, кожна пісня про маму написана від щирого серця. По-друге, чому саме так? Перша ідея, я думав, давай зробимо щось соціальне. Тобто зробимо так, щоб там показати сторону дітей, котрі, на жаль, батьків не мають. І це обійти таким чином. А далі думаємо, і так багато різних тепер не самих позитивних думок у людей і з цим усім зв'язано, да? Давай зробимо щось класне, тепле, класне таке, прям приємне, що ти будеш дивитись, переглядати, і тобі буде прям приємно від цього всього. Давай зробимо теплу картинку в поєднанні з якимось холодом, щоб було якесь противостояння якби цих двох берегів, і зробимо його просто веселим, класним, радісним. Ти включиш собі цей кліп і будеш прям кайфувати від нього, щоб от як класно, все ж таки воно круто. Ну і, звісно, торкнутися важливої якоїсь моралі. Тим самим ми показали в кінці кліпу, що дітки бігали і танцювали, а в кінці Кузьма спиною сидить і дивиться на все це. Тобто його дух якби залишився в цьому залі і в цьому всьому. Я знаю, що ви особисто були знайомі з Кузьмою. Так, з Кузьмою я був знайомий. Слава Богу, мені пощастило в житті знати таку людину і бути з ним прямо у класних стосунках, не просто знайомим, другом. Да. Він дуже класний був, позитивний чувак, котрий був справжнім українцем, котрий говорив і у своїх піснях те, що він думав. І я думаю, тепер йому там приємно слухати ці слова, тому що кожен із нас, навіть людина, котра його не знала особисто, я думаю, що відчувала, таке було відчуття, ніби це твій друг. От він прям навіював з себе завжди цю приємну, правильну і класну таку мораль. Хочеться ще дізнатися більше про сам процес зйомки. Коли він тривав? Скільки часу займав? Сама підготовка до зйомки тривала недовго. Декілька вечорів ми з моїм другом Віталій Чірва, який весь час, всю дорогу був з нами під час зйомки, і ми з ним багато проєктів закриваємо разом. Ми сиділи і розкадровку, і сценарій побудували за декілька вечорів. Тобто, можна сказати, двоє ми з ним, і Женці передали, завжди телефонували і розказували, як то буде виглядати, знали кінцівку. Тобто ми приходили, ми знали по розкадровці, знали по сценарію, що ми робимо, коли ми що знімаємо. Сама зйомка тривала 2 дні. Один день ми знімали в залі, другий день ми знімали на вулиці ці всі кадри з хлопцями, там з дітьми, які граються. І монтаж з кольоровою корекцією, з веденням звуку у нас тривав теж, по-моєму, 3 чи 4 вечори. Отак виходить, що таку роботу ми вона якби не відкладна, але ми вимушені були її робити вечором. Тому що в день ми робили роботу, ту, котру мусимо зробити. Ще хотіла запитати, можливо, я прослухала місце зйомки. Я знаю, що було декілька локацій, але ці прожектори. От мені щось театр нагадувало. Це будинок культури наш. Так, це будинок культури, там багато простору, там класна сцена велика, де є ширма, де ти можеш просто опустити собі, яку тобі треба за навісу. Ти маєш можливість розкластися класно, так як було. Озвучення плюс. Да, і великий її плюс, вона ще радянська, і у такому стані вона і залишилась. І ми передали прямо українську локацію. От вона виглядає як українська
правильна закарпатська локація. От ще, знаєте, хотілося повернути до цього такого аспекту. От коли ви зателефонували, В'ячеславу запропонували, він так десь вагався, раз то-то-то зробить, а потім буде видно. Коли ви зрозуміли, що от буде? Коли почув пісню. От прям коли почув запис, я йому скинула. Я почув запис і, блін, думаю, по мені тепер навіть мороз ходить. Коли ти це відчув, що дітки настільки правильно це передали, людина, котра ставила їхні слова на музику, да? Не переробляли не, слова. Да, вони ж їх мусили переробити, і діти це зрозуміли, вони це виконали прям так класно. Передали, і ти відчуваєш, що з перших рядків ти просто в шоці і думаєш, ні, все, це круто, це треба робити. Що було найскладніше на зйомках? Найскладніше завжди це робота з дітьми. Ще в радянські часи на зйомку тварин і дітей давали у 7 разів більше плівки. Чому? Тому що діти, вони такі неочікувані в своїх діях. Ти їй сказав, да, і щоб вона передала це, треба правильний підхід, треба правильно це описати. От, наприклад, коли вони співали, найпростіше було з дорослими. Вони знають поводити себе на сцені. Але коли треба було зніматись на вулиці, з ними було найскладніше. Вони вже не знають, вони скуті, вони вже думають, а як то буде виглядати, чи то буде класно, чи не класно, а як я в кадрі і так далі. А діткам маленьким ти кажеш, тепер ми всі біжимо на качельку, і всі, качелька, класно, діба. Тепер всі йдемо там стрибати, салюти запускати, салюти, це класно. Так. У них справжні емоції, вони їх по-справжньому передають, а ці вже ні. Тобто до цих вже треба підхід. Ви можете щось сказати у відповідь. Ну що ж, це правда? Так, це правда. Просто, знаєте, діткам це там карусель, а ми вже так, знаєте. Нас це вже не тішить. Так, це вже так з нами не те. Добре, знаєте, вже на сам кінець хотілося про плани на майбутнє. Я думаю, що таким лише одним відео не варто обмежуватися. Я переконана, що вже є якісь думки. Це питання я чекала від вас. Знаєте, вже про це питання говорить пів Іршави. Я йду на вулиці, звичайно, дуже приємно, всі люди дякують, всі розуміють, ну, хто вже розуміє, чия була ідея, хто допомагав, хто підтримував, і це все дуже приємно, дякуємо всім. Але коли до тебе підходять люди і кажуть, Жень, коли наступний кліп, давай, якщо буде щось, давай, нашу дитину мою, давай, щось роби, працюй, ну, це, звісно, дуже приємно, приємно, що щось може рухатися вперед, ми можемо цим всім показувати не тільки те, що наші діти талановиті, а й те, що наскільки процвітає наше маленьке містечко. Я назвала цей проєкт «Велика мрія у маленькому містечку». Я думаю, що воно дуже, ну, так, малозвучно. І все ж таки, коли і що це має бути? Це буде сюрприз, інтрига. Звичайно, інтрига, да. Ну, я думаю, що на цьому ми не будемо зупинятися. Ну, звичайно, якщо Славік В'ячеслав буде мене підтримувати, я думаю, що якщо ми його будемо отаким бомбезним ламати, то я думаю, що він не відмовить нам цьому. Да. Думаю, якось приречено це звучало, але насправді, от, як свідчить практика, якщо Євгенія запропонує, все розпише, то можна потім і змінити свою думку. Розумієте, він сказав, що да, крута ідея, Жень, давай, можливо, ми би могли це зробити. Ну, але, як він перше казав, часу немає, робота, то робота, то все. Ну, але бачите, от щось його покорило. Я ще в доповнення хочу сказати до всіх телеглядачів. Нам у наш такий важкий класний період, водночас і важкий і класний, потрібно всім об'єднуватись і робити такі роботи, як зробили ми зараз. Я думаю, що вона стане класним прикладом для всіх. Люди, просто об'єднуйтесь, робіть класну справу разом і просто-напросто не чекайте віддачі ніякої. От просто, якщо вам хочеться щось зробити, беріть і робіть. Ну ось, знаєте, на такій позитивній думці будемо завершувати наш ефір. Ще раз нагадаю, хто у нас був у гостях. Євгенія Сапожнік, Катерина Сапожнік і В'ячеслав Матішинець. Люди, які створили кліп, кавер на пісню «Скрябіна мам». Я переконана, більшість наших телеглядачів його бачили. Ось це вони зробили. Привіт. Ще раз хочу сказати дякую Іршаві за таких талановитих людей. Дякую. Ну і майтеся, ми повернемося буквально за кілька хвилин, попрощаємося лише з гостями.